ранкові гості на студії. Я радий їх представити. Поетеса Вікторія Кулікова та художниця Юлія Поліщук. Доброго ранку вам. Доброго. Дякуємо, що ви з нами. З самого ранку я вже дивлюся, що у нас є листівочки нові, які ми будемо презентувати в суботу, вже завтра, але сьогодні миколаївці вже мають можливість їх побачити. Ось такі вони. У Фейсбуці також вони мали можливість. Розповідайте, що це буде за захід. Це буде поетична презентація серії цих листівок. А це якби друга частина проекту, який називається «Миколаїв, я люблю тебе», який складався і складається із відеоролика, який теж є в нас, ну принаймні на Фейсбуці точно, і десь має бути, я сподіваюся, в Ютубі. І також серії листівок, які зараз складає шість видів. І читання романтичної, ну, лірики молодих миколаївських поетів. І от Вікторія одна з них. Ось так. Віко, як взагалі такий симбіоз виник? Ну, наша співпраця взагалі виникла у центральній міській бібліотеці імені Марка Лукуча Кропивницького. Саме там завтра буде відбуватися це читання, ця презентація, тобто запрошуємо вас до нас у гості завтра. А ця співпраця взагалі виникла разом за підтримки інтернет-порталу «Смик». Тобто Юлія зі «Смиком» попрацювала і вирішила створити саме такий формат презентації. Тобто будуть у нас листівки, читання. Мені здається, це дуже цікаво і ново для Миколаєва. Листівки як довго створювалися? Я бачу, що все ж таки живуть ті незмінні образи міста Миколаєва. Це знову ж таки та вода на Півна башня. Це знову ж таки леви, яких усі абсолютно вже знають. Вони вже стали традиційно миколаївськими, дивлячись на те, що місто левів – Львів. Ну і звичайно ж, я так розумію, це вже мрії про те, що хотілося б оглянути Миколаїв зверху. Так, так, так. Це підказка майбутнім підприємцям, що можна отак починати вже заробляти. Такий туристичний напрямок можна розвивати. Так, є, я дивлюся. Це Миколаївський зоопарк. Чудово, так. Це, власне, напис, який у нас зустрічає, коли їдеш із Соляни. Миколаїв, я тебе люблю. І я так розумію, що це річка чи то ковзанка, якої, на жаль, немає. Це річка, яка замерзла, яка є. Буде ковзанкою варіантом, так. Ну і ще один варіант. А, це я, значить, переплутала. І ще одна. Ще в мене є одна, але я її просто... Але це буде ексклюзив. Ви дізнаєтеся, яка? Так, дізнаєтеся її вже. Там теж зелена рамочка, і я отак от тільки що в мене... Але нічого, бачите, ось так. Ще експромтом з'явився один момент, який побачать усі завтра. Стосовно поетів, хто ще буде брати участь з молодих митців Миколаєва? Ну, взагалі, ще участь брали Олег Дорош, Вікторія Максимова. Хто в нас ще був? Олексій Перо, В'ячеслав Рогов і, от, власне, Вікторія. Всього сім. По ідеї задумувалося сім листівок і сім поетів. Але символічно. Символічно, але сьома листівочка трошки не встиглася намалюватися, тому листівок наразі шість видів. Не листівок, а видів. А поетів залишилося сім. До речі, поетів також завтра буде шість. Одна дівчина не має змоги. Це було перечуття, я зрозумів. Ні-ні-ні, я не наворочила. Вікторія, там ще одна Вікторія у нас. Вікторія, вибачай, це не я. От так. Ну що ж, дійсно, це приємний буде захід. О котрій годині буде розпочинатися? Завтра о 4-й годині відбуватися, так. Тому приходьте усі, ми всіх запрошуємо. До речі, і ще, можливо, будуть якісь, буде можливість придбати листівки для того, щоб, звичайно, відповідно їх потім відправити комусь із рідних або із... Завтра на завершенні вечора буде можливість придбати листівки, також буде автограф-сесія завтра і, можливо, з поетом. Я так розумію, зараз вже тренуєте руку. Цілий вечір сьогодні буду тренувати почерк і побажання. Та, звичайно. Ні, спочатку треба їх ще розрізати. А, навіть так, ще робота на ніч є. Є робота, я зрозумів. А взагалі, стосовно цих листівок, скільки час тривав, щоб їх створювати? Я маю на увазі самі макети. Скажімо так, спочатку захід я планувала на 14 лютого. Але на 14 лютого трошки в нас не вийшло, тому ми перенесли, тому тема така, власне, кохання, романтична тема. Ми подумали, що початок весни теж для романтики підходить. І десь приблизно з Нового року. Якщо ви пам'ятаєте листівки до Важі Шухова, яку я робила, так, до, як проект називався, «Джерело Миколаєва», так? Там теж була скрізь вежа, я подумала, ну, ідея цікава, її можна розвити, розвинути, і інші у нас ще є об'єкти, які всі знають. Але я тут додала бачити на полях, тут є ще маленька анотація.
наприклад, можете зачитати. Історична домівка. Так, я малесенька. Миколаївський зоопарк, наприклад, один із найкращих в Європі зоопарк. Свою історію розпочав у 1901 році з приватної колекції міського Виландовича. Сьогодні колекція зоопарку складає близько 5500 тварин. Отак. Так що про кожну, якщо раптом хтось не знає, що це лев, називається Аркасівський лев, от тут так написано. Аркасівський лев – один з двох мармурових левів, які колись прикрашали вхід до великого будинку Аркасів в центрі міста. Маєток було зруйновано, але ви вціліли і до сьогодні радують миколаївці. Отак. Бо може не всі знають, що це Аркасівський лев. Я мені аж цікаво, що ж намальовано тут, де майбутній туристичний об'єкт. Так, тут є також Варварівське розвідне місто через річку Південний Буг. Поєднує Варварівку з центральною частиною Миколаєва. Він має єдину в Україні горизонтально розвідну поворотом на 90 градусів на центральній опорі. От так, друзі, бачите? Так. А я все гадаю, що то воно за... Що там унікального що в ньому такого? Так. Круто. Так, Віка, що ти там собі також? Мені дуже сподобалася ця листівочка. Напис «Миколаїв» було встановлено на березі річки Інгул біля Інгульського мосту до Дня міста у вересні 2015 року. За ініціативи Олени Трифонової, активної громадянки міста. Трифонова. Так, Трифонова Олена, як бачимо, активно не тільки на Фейсбуці і не тільки у нас в Новому дні, але ще й ось так ініціювала проєкт, який тепер вже є візитівкою Миколаєва. Так, я, до речі, це була перша листівка з проєкту. Я почала з неї, вона дуже легко якось в мене створилася. І спочатку в мене на оригіналі цей напис намальований. А потім я подумала, мені прийшла в голову ідея, що можна його, в принципі, зробити таким собі, як логотипом проєкту. Бачите, він скрізь написаний «Миколаїв, я люблю тебе» вже іншим шрифтом. Ну і тут його теж замінили на цей логотип, так що це практично оригінал. Тому, як бачимо, варіантів всюди, і вони, якщо... Ой! Це серце листівочки було, то зараз це тепер таке невеличке обрамлення листівок. Так. До речі, стосовно ще листівок, планується зараз тепер сьома вже. Ну я, мабуть, її домалюю, вона навіть, може, вже не хотіла говорити, але, скажу, з пам'ятником Миколая Святому, тобто це логічно, можливо, було навіть розпочати речі, з нею. До речі, бо зовсім ідея його не зображена. Там виникла трошки складність в мене з ракурсом цих двох героїв, вже ж ідея їх треба скрізь якось прилаштувати. І щоб їх було видно, пам'ятники. Тут для мене в кожній листівці були якісь можливо, свої складності. Можливо, їх як голубів поставити на плечі? В мене там з голубами якраз ідея, але побачимо це вже згодом, коли буде сьома листівка. Ну що ж, дівчата, дякую вам за те, що сьогодні завітали. Дійсно, говорили сьогодні з Юрієм Любаровим про те, що свято 8 березня, це свято 8 березня, любити вас і цінувати варто завжди, ми про це пам'ятаємо. Тому що ви у нас такі творчі, креативні, і подарували нам скільки позитиву, мені особисто. Тому, друзі, ще раз нагадуємо, завтра о 16 годині в бібліотеці Кропивницького буде відбуватися презентація, це буде поетична презентація листівок. Отак, поправили мене і правильно зробили, тому у вас навіть буде можливість придбати отакі листівки і пройти в свою чергу у автограф-сесії. Дякую вам за те, що сьогодні з нами прокидалися. Вікторія Кулікова, поетеса, та Юлія Поліщук, художниця, представляли свою творчість і презентували, будуть її презентувати вже завтра.